баки, добрий день, яка ситуація? Приїхав чоловік, каже, купив машину з газом заводським, точно газ заводський, нема бензина, але який прикол? Газ четвертого покоління, хто стикався? Як вона заводиться і прогрівається на газу? Ну, теоретично, дивлюсь, маса на нього під'єднана і товсті дроти йдуть. Тут швидше всього є електроподогрів, може навіть додатковий акумулятор стоїть, я так собі думаю. Але дуже цікавий автомобіль, що то у нас Шевроле. Так, номерів не знімаємо, як називається? Шевроле Орландо, бензин, об'єм? 2.0. 2.0. Ну, одним словом, скажіть, в кого які думки по цьому поводу?